Ми зараз зареєстрували дуже нагальний законопроект, який стосується погашення боргів теплопостачальних і теплогенеруючих підприємств. Він має вже номер 5273. В зв'язку з початком опалювального сезону це важлива тема. Ми виїздили кожен член уряду на колегії обласних адміністрацій, які якраз розглядали питання підготовки до опалювального сезону. І скрізь було питання погашення заборгованості перед теплопостачальними, теплогенеруючими підприємствами. Тільки внісши закон і системно обговоривши цю проблему, ми можемо вийти на системне розв'язання, а не гасити там, де виникає заборгованість кожного випадку окремо. Тому відповідний профільний комітет, уряд просить якомога швидше вже на цьому тижні розглянути 5273, відповідний законопроект урядовий. І якщо буде така можливість внести уже після цього для розгляду у першому читанні на цьому пленарному тижні цей проект.